Вітаю вас! Готові продовжувати вивчати англійську зі мною? Тоді одразу починаємо. Of course, they lived at number 14. And until Wendy came, her mother was the chief one. Звичайно, вони жили в будинку номер 14, і до того, як з'явилися в Індії, головною була її мати. Це речення можна розділити на два простих речення. Of course, they lived at number 14. Звичайно, вони жили в будинку номер 14. And until Wendy came, her mother was the chief one. І до того, як з'явилася Венді, головною була її мати. Of course. Це у нас перекладається як звичайно. Прислівник, який вводить речення. Далі у нас йде they. Вони. Це займенник, підмет речення. Йдемо далі. Lived. Жили. Дієслово в минулому часі. Це у нас присудок. And at number 14, будинку номер 14, це прийменниковий вираз у нас, який вказує на місце. And until Wendy came, her mother was the chief one. Дивіться. And це у нас перекладається як і. Це сполучник, який з'єднує речення. Все просто. Until – до того як. Підрядний сполучник, який вводить підрядне речення часу. Wendy came – це у нас перекладається як з'явилася Wendy. Підрядне речення часу з підметом Wendy. З підметом Wendy. І присудком came. Her mother – її мати. Підмет головного речення. Та was. Це у нас прикладається як була. Дієслово зв'язка в минулому часі. Присудок. І the chief one. Це у нас іменна частина присудка, яка описує підмет. She was a lovely lady with a romantic mind and such a sweet mocking mouth. Вона була чудовою леді з романтичним складом розуму та таким милим глузливим ротиком. She was a lovely lady. Вона була чудовою леді. She – це у нас вона, займенник, підмет. Was – це у нас була, дійслово зв'язка в минулому часі, присудок. A lovely lady – це у нас чудовою леді. Іменна частина присудка, яка описує підмет. Тобто she. With a romantic mind. З романтичним складом розуму. With. Це у нас з прийменник, який вводить додаткову інформацію. Romantic mind. Це у нас романтичним складом розуму. Іменник з прикметником, що описує якість підмета. А підмет у нас нагадує – це she. And such a sweet mocking mouth. Та таким милим глузливим ротиком. And – це сполучник та, який з'єднує частини речення. Such a sweet mocking mouth. Таким милим, глузливим ротиком. Іменник з прикметниками, що описує іншу якість підмета. Тобто один прикметник та другий прикметник. Світ – це милий, мокен, глузливий. Her romantic mind was like the tiny boxes, one within the other, that come from the puzzling east. However many you discover, there is always one more. And her sweet mocking mouth had one kiss on it that Wendy could never get. Though there is force, perfectly conspicuous in the right-hand corner. Її романтичний склад розуму був як маленькі коробочки, одна в іншій,
які приходять із загадкового сходу. Скільки б їх не знайшов, завжди є ще одна. А на її милому глузливому роті був поцілунок, який Венді ніколи не могла отримати, хоча він був там, зовсім помітний у правому куточку. Дивіться. Her romantic mind was like the tiny boxes, one within the other, that come from the puzzle east. However many you discover, there is always one more. Her romantic mind. Її романтичний склад розуму. Her romantic mind. Це у нас підмет. Was. Був. Дієслово зв'язка в минулому часі. Присудок це у нас. Like the tiny boxes. One within the other. Like the tiny boxes. One within the other. Дивіться, у нас перед other the вимовляється як the other. Тому що other починається з голосної. That come from the puzzling east. Як маленькі коробочки, одна в іншій, які приходять із загадкового сходу. Порівняльний зворот з означенням. Це у нас порівняльний зворот з означенням. From the puzzling east. А puzzling вимовляється не швидко сходу, а нібито ліниво. Дивіться, не puzzling, а puzzling. However many you discover, there is always one more. However many you discover, there is always one more. Скільки б їх не знайшов, завжди є ще одна. Це підрядне речення умовного часу. And her sweet mocking mouth had one kiss on it that Wendy could never get, though there it was perfectly conspicuous in the right-hand corner. And це у нас сполучник, що з'єднує частини речення. Her sweet mocking mouth. Her sweet mocking mouth. На її милому глузливому роті. Це у нас підмет. Had one kiss on it. Був поцілунок. Had був one kiss. Поцілунок on it. Тобто на роті. That Wendy could never get. Який Венді ніколи не могла отримати. Could never, ніколи не могла, get, отримати. Це у нас підрядне означальне речення. Йдемо далі. Though there is was perfectly conspicuous in the right-hand corner. Хоча він був там зовсім помітний у правому куточку. І дивіться, conspicuous вимовляється як conspicuous, а не conspicuous. Це велика помилка, насправді. А тепер давайте розберемо кілька слів, з якими можуть виникнути труднощі, але які зустрічаються дуже часто. Дивіться. Chief. Головний, тобто начальник, директор. Яке ми можемо скласти речення з цим? Наприклад. It pleased. Pleased him to think that he should be its chief. Йому лестилось вважати себе головою. Далі. Mock. Mocking. Тобто mock. Висміюватися, посміхатися, потішатися. Наприклад. I'm not here to mock you. Я тут не для того, щоб дражнити вас.
Далі. Conspicuous. Очевидний, тобто примітний, що кидається одразу в очі. А яке ми можемо скласти речення? Наприклад, I choose it as a conspicuous. Part of the house. Я вибрав це місце як одне з найпомітніших у будинку. Та давайте розглянемо слово corner. Це у нас кут, тобто куточок в даному контексті. Ми можемо зробити таке речення. We draw. We draw away. Down. Away down. The road. We draw away down the road. And turn it. And turn it. The corner. Скажіть, як це перекладається? Ми доїхали до повороту і повернули, мабуть, на шосе, наприклад. Сподіваюся, вам сподобався цей урок. Дайте мені знати. Бажаю вам гарного дня!